Дополнительный надзор. Теперь за каждой объединенной территориальной громадой закрепят отдельного полицейского, который будет следить за безопасностью граждан, а также иметь доступ к уголовным и административным производствам. Меморандум о сотрудничестве и партнерстве подписали местные полиции и главы 5 объединенных громад. Поліцейський офіцер громади у нас орієнтований на вирішення безпекових проблем громадян. У нього повинна бути впізнаваємість, доступність серед громадян. Має розширені компетенції, зокрема, щодо розслідування кримінальних проваджень, щодо документувань по адміністративним провадженням. Це і безпека дорожнього руху, превентивна робота і контроль за обігом зброї. Все кандидаты на пост офицера громады – это действующие сотрудники полиции. Они должны будут пройти конкурсный отбор и специальную подготовку. Решающее слово остается за комиссией с представителей национальной полиции Украины и глав ОТГ, которые уже настроены на совместную работу. Наша громада с 1 січня налічує 14 населених пунктів. Площа дуже велика громади, є віддаленість, є певні проблеми з інтернет-зв'язком. Що стосується безпеки, працюємо в цьому напрямку. В тому році ми закупили 76 відеокамер. В цьому році запроваджуємо деякі камери, в нас будуть саме швидкісний режим фіксувати. І ми вже хочемо буквально от березні місяці запускати цей проєкт.